Запорізькі підприємці звернулися до обласної влади щодо порушення їхніх прав. В облдержадміністрації відбулося засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. На захід також були запрошені керівники прокуратури, Нацполіції та Державної фіскальної служби області. Підприємці скаржаться щодо посилення тиску на суб'єктів господарювання. Зокрема, у зверненнях йдеться про неможливість потрапити на особистий прийом до прокурора області та незадовільний розгляд скарг, відмову реєструвати правопорушення, замовні перевірки, відкриття кримінальних проваджень, вручення підозр, ініціювання арештів керівників підприємств та втручання в господарську діяльність та ще бездіяльність правоохоронних органів. Ми сьогоднішні тезіси и те вымоги общественности передаем на каждый из правоохранительных органов. Я хотел бы услышать обратную связь. На следующий координационный совет хотели бы услышать, правильно сказали, по всем тем фактам, которые озвучены, какое-то объяснение уже с какими-то решениями. Зараз, за словами голови облдержадміністрації, треба зрозуміти, чи це системність, чи лише певні окремі непорозуміння. За результатами засідання прийнято протокольне рішення та направлено відповідні звернення.